Вітаю! Мене звати Єлизавета Стрій, і сьогодні я спробую порахувати, скільки ж коштів отримала Україна від країн-донорів на відбудову Донбасу у вигляді міжнародної технічної допомоги. Цей термін стосується ресурсів, що надаються Україні донорами на безоплатній основі з метою проведення реформ та реалізації програм соціально-економічного розвитку. З початком російської агресії проти України з'явилися програми підтримки внутрішньопереміщених осіб, відновлення інфраструктури Донбасу і встановлення миру на Сході. Словосполучення «відновлення Донбасу» є в певній мірі зручним та магічним, але не містить конкретики. Для початку спробуємо розібратись, хто і скільки надав уряду України коштів на підтримку ВПО та відновлення Донбасу. За даними урядових звітів та нашими підрахунками за початковими датами проєктів, у 2014 році на програму «Відновлення Донбасу» мало надійти коштів на суму 62,3 мільйона доларів, у 2015-му – 76,1 мільйона доларів, у 2016-му – 93 мільйони, у 2017-му – 22,9 мільйонів доларів, у 2018-му – 356,7 мільйона. За звітами Мінекономрозвитку, минулого року на відновлення Донбасу та допомогу переселенцям витрачено 356,7 мільйона доларів. Відомо, що існує також державна цільова програма з відновлення миру у східних регіонах України кошторисом у 10 мільярдів 300 мільйонів гривень до 2020 року та щорічні цільові видатки із бюджету. Однак прозорих прорахунків, скільки насправді потрібно коштів на відновлення Донбасу, і досі немає. Тож політики та чиновники називають суми, що вражають. Остання цифра звучала у заяві президента Зеленського – 10 мільярдів євро. Тим часом громадськість вимагає перевірити, як були використані кошти, що вже надійшли від донорів. Влітку низка громадських організацій оприлюднила петицію на сайті президента із вимогою провести аудит державних та іноземних коштів, витрачених на житло для внутрішньопереміщених осіб та відновлення Донбасу. Кошти осідали чи в органах місцевого самоврядування, чи в обласних адміністраціях. Були по-різному ситуації. Наприклад, в одній ситуації це Краматорська, де представниця ЄС намагалась навіть забрати ці кошти назад, тому що роботи не були зроблені. Їх помилки в тому, що вони не залучають громадськість, і громадськість не може проаналізувати цю ситуацію. А в другий момент, великі кошти проходять через міністерство, і не зрозуміло, яким чином вони використовуються, а не зрозуміло взагалі ця ситуація, тому що доступу до міністерства, наприклад, ці 5 років ми не мали взагалі. При міністерстві окупованих територій була створена громадська рада, але ті люди, які там дійсно намагалися працювати, їм по суті не давали цього, а інші люди були формальні і вони були завжди згодні з міністерством. Тому це така подушка безпеки, яку створила саме міністерство, карманні громадські ради. Перша проблема, з якою стикається громадськість при бажанні порахувати кошти на відновлення Донбасу, це достовірність відкритих офіційних даних. Звітування взагалі не відбувається. Сайт Міністерства регіонів, який має інформувати про таку допомогу, дуже суб'єктивно надає інформацію, не зрозуміло, що в цій інформації подано. Наприклад, коли ми розбирали там декілька випадків, написано, що кошти знайдуться на внутрішньопереміщених осіб. Ми відкриваємо заявку, ми починаємо шукати, а ці кошти віддаються на устаткування для видачі паспортів. У квітні 2019 року Мінекономрозвитку повідомило про запуск офіційного веб-порталу координації міжнародної технічної допомоги в Україні та стану реалізації проєктів і програм. Однак зазначимо, що ця ж база даних існувала в тестовому режимі ще у 2017 році. Центр журналістських розслідувань користувався нею, приміром, коли проводив розслідування реалізації проєктів НЕВКО із енергозбереження дошкільних та медичних закладів Донеччини та ремонту житла для переселенців у Херсонській області на кошти ЄС. Отже, перелік діючих та завершених проєктів міжнародної технічної допомоги, у тому числі і на допомогу внутрішньопереміщеним особам та Донбасу, є тепер одразу в двох місцях. На порталі відкритих даних, куди дані підвантажуються з Мінекономрозвитку, яке проєкти реєструє, та на порталі координації міжнародної допомоги про aid.gov.ua.
І це чудово. Однак деякі дані цих ресурсів різняться. На порталі відкритих даних, куди дані підвантажуються з Мінекономрозвитку, кількість проєктів на відновлення Донбасу – 88, а на порталі координації міжнародної допомоги – 85. Із них 6 анульовані, 10 ще виконуються, а 69 вже завершені. Порахуємо їх бюджети програм та проєктів, що фінансувались донорами упродовж 5 років. За даними сайту ProAid, не враховуючи анульовані проєкти, уряд США виділив 204 мільйони доларів, уряд Німеччини 100 мільйонів доларів, Європейський Союз 98,4 мільйони доларів, уряд Японії 7,5 мільйона доларів, Рада Європи 2,4 мільйона, уряд Канади 2,6 мільйона, Швеція 1,6 мільйона доларів, Швейцарія 1,5 мільйона та інші. У першому півріччі 2019 року, за даними моніторингу Мінекономрозвитку, в Україні виконувалось 25 проєктів сектору відновлення Донбасу та допомоги ВПО на загальну суму у понад 325 мільйонів доларів. Майже 120 мільйонів із них надані урядом США, 116 мільйонів – урядом ФРН. Другою проблемою для громадського контролю є встановлення конкретних робіт за проектами. Назви переважно надто загальні, такі як зміцнення зв'язку та довіри між громадянами та владою у Східній Україні. Безпосередньо в Донецькій та Луганській областях було впроваджено 37 проєктів. Решта розрахована на допомогу переселенцям по всій території України. Єдиний спосіб дізнатися про використання коштів детальніше – написання запитів до бенефіціарів та реципієнтів. Але і тут є проблема. З боку держави реалізацію проєкту МТД контролює бенефіціар – центральний чи місцевий орган виконавчої влади. Проте міжнародні донори самі визначають порядок конкурсу та контролю за своїми грошима, тож бенефіціари можуть відмовитись надавати суспільно важливу інформацію на підставі того, що це має робитись за згоди донора. Так було, приміром, у випадку з проєктом НЕФКО, про який я вже згадувала. Попри численні порушення, виявлені під час журналістського розслідування, офіційний коментар письмово чи на камеру ми так і не отримали. І поки відкривається все більше кримінальних проваджень проти підрядників за фактом розтрати коштів, будемо сподіватися, що в найближчому часі постанова уряду від 14 серпня про порядок залучення, використання та моніторингу міжнародної технічної допомоги допоможе вчасно звітувати обласним та міським радам за використані гранти.